Минуло 6 століть, відколи датується перша згадка про село Сливки. Багато славною історією та прадавніми традиціями. Красиве і квітуче, та й назва у нього оригінальна. Назва села походить від злиття двох річок. Воно називалося у минулому Зливки. Зливалися річки Лімниця і Турова. Ну і потім воно з часом асимулювалося і вирішили, що називати Сливки. За ці сотні років село не постаріло душею. Тут і досі витає патріотичний дух. Дух щирої любові до пісні, мови, традицій і кличе до згуртованості. Відзначити таку дату справді вартувало. Для нашого села дуже велика вагома, тому що наше село найстарше в таких сіл, як Ясень, Дебилів. І люди сьогодні прийшли, щоб відсвяткувати таке наше дійство. На святкування з'їхалася сила села на гостей із навколишніх сіл. Прийшли привітати наших сусідів, наших земляків, сливчан, і побажати їм всього найкращого, аби гарно відсвяткували День села. Раду зустріли і представників районної влади, піднісши їм величний запашний коровай від громади села. З нагоди ювілейної дати Сливки зібрало своїх мешканців у центрі села біля Народного дому. Місцевий парохотець Тарас звернувся до присутніх з Божим благословенням. Я хотів би, щоб ми і зараз, розпочавши святкування 600-річчя села Сливки, так само спільно вознесли молитву «Отче наш» і молитву «Богородице Діво», щоб Господь надалі поблагословив і благословляв наше село і весь український народ, дарував всім нам мир, єдність, любов, злагоду. 600 років для Сливок – це велике минуле. Воно викликало не одне покоління патріотів. Вихідці села були воїнами УПА та січового стрілецтва, вели боротьбу за самостійну Україну, за право жити на рідній землі. Про основні віхи з історії села розповів заступник голови Рожнятівської райдержадміністрації Богдан Яковина. А в час українського відродження громада процвітає та розвивається. Живе однією дружньою родиною, де кожен готовий прийти на допомогу. Дуже приємно бачити, що тут дійсно є громада, що село процвітає і живе. Адже не в кожному селі, я говорю вам щиро, можна побачити таку велелюдну громаду і таких щирих, приємних, дружніх людей. Село святкувало, але крізь призму цих урочистостей люди просили у Господа миру для нашої держави. Молімося, щоб наші хлопці, які зараз на сході боронять наше мирне небо проти нашого одвічного ворога Російської Федерації, повернулися живими і здоровими додому, адже зараз перебуває 12 наших хлопців-захисників у зоні бойових дій на сході України. У Сливках милує все – і природа, і здоровий дух Бойківського краю, і самобутня культура. Сливки завжди показували свою таку високий рівень культури. І ваші працівники, Галина Ярославівна, працівники бібліотеки, завжди на вістрі вашої такої культурної спадщини. Окрасою села завжди є люди, а їхня щоденна праця – джерело мудрості і самовідданості. Цього дня із рук представників районної влади грамотами та подяками були відзначені сільський голова Микола Близнюк, депутат районної ради Василь Рараговський та ряд людей, які щоденно вносять свою лепту у розвиток громади. Далі ж розпочалася пісенна феєрія. Бо ж яке свято без музики і танців? А у Сливках є таланти. Багатство української пісні та вокального мистецтва дарували від малого до великого. Жителька села, багатодітна мати Іванна Лавришин, любить співати з дитинства. Навіть мрія у неї була стати співачкою. І хоча не склалося, проте жінка продовжує займатися улюбленою справою, співаючи у церковному хорі. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене у біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті. Серце крається надвоє, білі страх мені живе, та Христос так промовляє, не журися все мене. У громадському житті села активну участь бере і молодь. Наприклад, організовують аматорські танцювальні гуртки, працюючи на власному ентузіазмі. Самі збираємося, самі танцюємо, ми не шкільний гурток, ми, скажімо так, приватний, просто звичайний гурток, не від школи, так. Ми просто по власному бажанню, на шкільних, скажімо так, на сільських засадах.
Споглядали присутні і показові виступи вихованців дитячої школи дзюдо, яка діє в селі. Відпочивали не тільки батьки, а й їхні діти, які весело проводили час на різноманітних атракціонах. Чого тут тільки не було. Працювала і виїзна торгівля, де можна було придбати всілякі смаколики. Пригощали і шашликом та різними хлібобулочними виробами, калачами, духмяними булочками і навіть ексклюзивним шоколадним хлібом. Ми виготовляємо ці всі вироби і пригощаємо наших сливоцьких людей і наших приїжджих гостей. Що ж, свято села вдалося, а головне – люди отримали задоволення та багато приємних вражень.